рухаємося повільно. На мій голос. Нас сьогодні вчили, як їх затримувати, як з ними далі проводити співбесіди і привозити їх до кримінальних відповідальностей. Обшукували машину, затримували злочинців. Так поліцейські вдосконалювали свої навички у надзвичайних ситуаціях. І просто його так акуратно. Кілька сотень правоохоронців з усіх відділів області взяли участь у навчаннях. Поліцейські охорони розповідають, відпрацьовували ситуації в умовах максимально наближених до реальних. Сьогодні на цих навчаннях я здобув багато нового, і вони будуть корисними у майбутньому. Екіпіровані, як годиться, займалися на базі навчально-тренувального центру «Шипка». Тут є і полісмени з досвідом, і зовсім юні солдати-строчники Нацгвардії. Навчилися строїтися в «Моноліт-1». Навчилися перестраювати самоліт. Моноліт 2 в цеп. Ну, так всі емоції вам не передам. Зараз набуваю цей досвід. Участь у таких навчаннях поліцейські беруть систематично. Цього разу особливу увагу приділили відпрацюванню із затримання злочинця. Ми маємо тренуватися, ми маємо бути готові. Ми маємо бути готові на різні виклики ситуацій і подій, які будуть в нашій області. Ці заняття не спрямовані для того, щоб десь когось залякати чи комусь показати, що поліція буде виконувати свої дії, порушуючи закон. Ні. Основний меседж, який я хочу довести, що поліція буде стояти на стражі законних інтересів громадян, прав їх і свобод, відповідності до Конституції, відповідності до закону України про національну поліцію. Злагодженість та професіоналізм. Полісменів перевірили та оцінили на задовільно. Варто сподіватися, що набуті навички у повсякденному житті правоохоронцям застосовувати не доведеться.